Сьогодні у «Моя профешн» відверті зізнання Олексія Залевського. Це не може бути, це якраз все про наш проект. Для Льоші фільм – це вся його життя. Як? Ви умудрилися це зняти за такі гроші? Через сумніви та відчай. Може, дійсно закінчити ці зйомки, може, дійсно нічого не розумію, не там, ну. Ну, він був всім недоволен. Коли ледь не опустилися руки. Мене просто три рази кинули. Це проблема. Ми говоримо, це кіно, а мені продюсери крутять у віска. В общем-то, це напряження. Що делать? За крок до здійснення мрії. Він, звісно, дуже агресивний, дуже рішительний. Швидше забігаємо, падли високіє. Чесно, велика авантюра дуже. Розчарування. Все хорошо, і більше знімати не будемо. Підтримку. Я безумно благодарна городу Черновці. Шалену віру. Це буде в стилі Залевського. А, горе, ну, в стилі з пламенем, підемо знімати. Лешка взяв це і зробив. Я восхищаюсь його роботами. Та успіх. Тільки у «Моя профешн». З вами «Моя профешн» і я, дівчинка блонда. Українські дизайнери вигадують, шиють та ріжуть. Ну і, звичайно, деякі з них знімають кіно. І, звичайно, це все про нашого улюбленого Олексія Залевського. Ой, мужчина, залізьте, ваша роль після антракта. Sit down. Shut up. Діло було вечором, ділять було нечого, називається. Для Олексія Залевського бути спонтанним, непередбачуваним та дивувати усіх навколо – звична справа. Його постійно асоціюють з дизайнером, хоча він говорить, що я режисер. Боже, режисер. Ну, для мене, в першу чергу, це режисер, це шоумен. Ми можемо как бы, з удовольствием наблюдати за, так сказать, картинкой, яку він вистраює на своєму показі. Как бы, скажем так, мені кажется, що він більше режисер-постановщик, нежели дизайнер. Причому не тільки тоді, коли йдеться про моду. Фешн-індустрії був режисером. Для Льоши фільм – це вся його життя. Він всю життя мечтав зняти свій фільм. Я ж хочу кіно знімати. Прийде ко мені там какой-то мільйонер, принесе гроші і скаже, знімай фільм. А я ж к этому не готов. Ну і так все побіжало. Неожиданно для мене і для всіх окружаючих. Однак гроші та інвестор – ще не все. Починати роботу, зізнається Залевський, було не так вже й просто, адже… Ну, ніхто в це не вірив, тому що я там красивий, умний і талантливий, об цьому мало хто вірить, і на це вряд ли хтось дасть гроші. Мабуть, недооцінили наполегливість та цілеспрямованість Олексія. На майські праздники прийшла ідея знімати кіно. В июле у нас вже були перші зйомки. Смотрим правее, левее. Зрители, смотрим на военных. Попереду «Моя профешн». Як почалася співпраця Олексія Залевського та гурту «Агата Крісті»? Ідея знімати фільм у Олексія Залевського виникла спонтанно. За лічені тижні знайшлися спонсори та продюсери. Однак, незважаючи на такі, м'яко кажучи, стислі терміни та стресові умови, Олексій вибрав не найпростіший жанр. Дебютний фільм Олексія Залевського «The Joke» – це детективний мюзикл. Тема така достатньо складна, тому що мюзикли, во-первых, мало хто знімає, во-вторых, вони достатньо складні і проблематичні. Мені треба кодову частину. А ще, який же мюзикл без музики і танцювальних номерів? Із вибором композицій Залевський визначився дуже швидко. Вот же Агата Крісті, у них такі содержательні, умні пісні. Вони кажуть, зараз, вот на, Самойлов. Я йому говорю, типа, вот, ми тут кіно збираємося знімати, мюзикл на англійському язикі, може ви нам дадите ваші пісні, ми їх перепоємо і все остальное. Він говорить, хорошо, які пісні? Я говорю, ну, взагалі-то я ще не знаю, мені продюсери крутять у віска. Самі музиканти із Агати Крісті брати участь у створенні фільму відмовилися. Всі пісні у нас в фільмі поють нові вокалісти, нові аранжировки. До речі, працюючи над саундтреками, Олексій Залевський теж відкрив для себе немало нового. Почти год просидів в студії, це так достатньо складно. Тепер я розумію, що артистам, щоб записати пісні, це дуже великий. Головняк.
Музика та сценарій, як свідчить практика багатьох режисерів, серед них і Олексій Залевський, не найважче. Справжній стрес та форс-мажори починаються на етапі роботи із командою. Зокрема, через спонтанність знімань фільму «The Joke» режисер залишився без голівудської акторки першого ешелону. У нас йшли переговори з Шерон Стоун, і це не шутка, і вона согласилась зніматися в цьому фільмі, але треба було переносити дату зйомок. «The Joke». Главного героя я знайшов вообще за 2 недели до съемок. А головний герой для The Joke, Олександр Лішон, знайшовся аж у Англії. I have created the most potent, most infectious, most efficient, most robust virus in history. Умовити британця на співпрацю з українським режисером та ще й дебютантом у царині повнометражного кіно було непросто. Просто у нас кастинг-директор, бывшая модель, красивая украинка Анна Иванова, и она с ним вела переговоры. Над ним смеялись, что вот как раз его замолаживает такая красивая украинская девушка. Никакого кино нету. І взагалі його привезли і поріжуть здесь на органи. Урешті-решт Олександр Лішон наважився ризикнути і таки приїхав на зйомки до України. Лішон, гол, гол, гол! У нього по контракту був 12-часовий робочий день. Но когда он приехал, мы начали снимать в 6 утра и закончили в 4 ночи следующего дня. Он ни слова не сказал. Я тогда понял, что такое профессиональные актеры. Вважаєте, класні актори – це вже половина успіху? Тільки не тоді, коли йдеться про яскравий та ефектний мюзикл. Inside your head, now everybody must shut up. А як же яскрава картинка без шикарних костюмів? Тим паче, коли режисер – один із найвідоміших дизайнерів України. На фильм мы пригласили Надежду Кудрявцеву. Как вы отнеслись к тому, что Залевский пригласил вас участвовать директором и главным костюмером, да, в его фильме? С подозрением. Отказывалась до последнего дня. Вернее, как, даже в процессе работы все еще отказывалась. До последнего не принимает никаких решений. Отмашку не дает, без него ничего нельзя начинать делать, съемки подступают. В общем-то, это напряжение, конечно, сильное. В результате, конечно, Леша, как всегда, надувал губы, щеки, но он был всем недоволен. Всегда. Нормально. Я имею в виду и всеми недоволен. И она придумывала очень многие костюмы, и рисовала эскизы, и контролировала производственный процесс. В результате оказалось легче, нежели я ожидала. Правда? Много ли его одежды, созданной им самим, было использовано? Много, в этом... много. Я изначально предлагала Лёше точно так поступить, именно так. Я сказала, Лёша, не нужен тебе никакой художник по костюму, я могу быть просто... ассистентом твоим. Естественно, мы пользовались какими-то там моими наработками и моими костюмами, которые уже были показаны и на Ukrainian Fashion Week. И также нам чудесно предоставила костюмы Виктория Грейс. Поэтому в фильме, можно сказать, у нас 3 дизайнера, 3 художника по костюмам. Но главным, конечно, была Надежда Кудрявцева, потому что, как вы сами понимаете, на площадке уследить еще и за костюмами, это было бы too much. А какой был самый, вот, на ваш взгляд, самый яркий и самый удачный образ в этом фильме? Главной героини. Кодовая часть выключилась, пушка, снег идет. Там мы как раз стилизовали и Лешину одежду, и дополнили Вики Грейс. Было такое, что они потом хотели покупать это и носить как бы в обыденной жизни, естественно? Я думаю, что главная героиня хотела бы, чтобы ей подарили. И? Нет, не подарков случилось. Не было. Подарунків не робить, команді розслаблятися не дає. Ось такий він, режисер Олексій Залевський. Ну, в принципе, у меня опыт управления массами был, и как раз вот это была меньшая проблема. Ходим быстро. Если музыка тихая, это не значит, что медленно ходим. Еще быстрее, быстрее. В 10 раз быстрее. Бегу. Быстрее ходим. Стоп. Музыка. Девушки, музыка медленная. Ходим в 10 раз быстрее. Понятно? Я
видела его на показах в момент стрессовом каком-то состоянии, и он, конечно, очень агрессивный, очень решительный. Он не агрессивный, просто он переживает за то, чтобы все было вовремя, правильно. Обсуждаем, что-то движение там, движемся, мотовка движется сзади. И вообще, для Лёши фильм — это вся его жизнь. Он всю жизнь мечтал снять свой фильм.